Практичні заняття за кількома напрямками. На цій лекції американці навчали українських колег, як за допомогою ультразвуку надавати екстрену допомогу та правильно діагностувати захворювання. Передавала досвід лікарка Салі Граглія, яка завітала із Сан-Франциско. Я знаю, що українські лікарі дуже часто використовують ультразвукову діагностику під час дослідження захворювань. Тому я вважаю, що це дуже важливий тренінг, і я сподіваюсь, що люди, які відвідують ці курси, будуть надалі використовувати ці знання та навчати інших. Часто-густо на порятунок людини є кілька хвилин, щоб відновити дихання, аби кров почала знов доносити кисень до органів. У дихальні шляхи необхідно вставити трубку. Як це правильно робити, вчилися лікарі та рятувальники на іншій локації. Рівень дуже високий тут, не тільки лікарі. Тут є інтерни, тут є вчителі. Тут паралельно займаються всі, і рівень дуже високий. Кожен може попрактикуватися, знайти щось нове або поділитися знаннями з іншими. Що зараз ви і спостерігаєте? Ольга – лікарка-гінеколог. Уже 3 роки у лікарні Мечникова приймає пологи. Каже, як надавати невідкладну допомогу, знає, але новий досвід зайвим не буде. Кожен чоловік має вміти оказати екстрену невідкладну допомогу, а тим більше, якщо це чоловік по спеціальності врач. Сьогодні ми вчили проходимості дихальних путей, як правильно проходимості встановлювати дихальні путі, які є методи. Ці всі заняття дуже полезні, тим більше вони проводять спеціалісти на такому рівні, тому це все дуже полезно. Конференцію готували практично півроку. Це спільна програма лікарні Мечникова та Гарвардської медичної школи. Навчальний курс пройдуть 300 фахівців. Це лікарі, парамедики, інструктори з тактичної медицини, рятувальники та польові медики. Аліна Мирко, Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».